У столичному парку Позняки розпочали облаштовувати алею Кузьми Скрябіна. Вона буде у формі гітари. До фінансування будівництва зможуть долучитися всі охочі. Відкриття об'єкту заплановане на травень-червень цього року. Алея Нот – це як органічне продовження алеї патріотів, вважає автор проекту Станіслав Липовський. Він нагадав, що 5 років тому після смерті Кузьми на території парку Позняки посадили 140 дерев. Ідея створити алею Нот з'явилася, щоб зберегти пам'ять про Скрябіна не тільки в деревах, а й в арт-інсталяції. Тоді прийняли участь в посадці порядка 80 звезд, друзей и публичных людей, которые уважали и любят Андрея Кузьменко, Кузьмы или Кузьмы Скрябина, как у нас говорят. Присутствовали тогда группы «Дзидзя», «Друга река», группа «Скай», Андрей Скрипка, Винницкая, Горянский, ББшка. В этом парке мы с Андреем Кузьменко встречались и обсуждали тему, как сделать патриотический лагерь. Детский патриотический лагерь. И здесь мы как раз эту идею родили, і потім я воплотив її вже без нього. Будівництво розпочнеться з облаштування доріжки з гранітного каменю і ліхтариків на ній у вигляді нот. Пізніше розроблятимуть арт-інсталяцію. Алею планують відкрити наприкінці травня 2021 року. Жителі району дуже позитивно сприймають ідею організаторів та з нетерпінням чекають на відкриття. Я сподіваюся, що в цей рік у нас буде вічно зелений газон, зелені дерев'я. Вот, так что я только за процветание, да, и за память, конечно. Позитивно. Ну, не часто же, тільки погода дозволила гуляти, але будемо часто. Алея пам'яті Кузьми Скрябіна у поєднанні з алеєю Нот стануть першою та найоригінальнішою пам'яткою музикантові у Києві, вважають ініціатори її створення. Ольга Левкун, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».